Доброго дня, друзі. Черговий брифінг про фейки та пропаганду держави-агресора. Ну що, сьогодні полум'я їхньої брехні перекинулося на їхню територію. Вони не можуть цілий день з'ясувати, чи помер, чи не помер один з лідерів нинішнього режиму, багаторічний депутат Державної Думи, багаторічний віце-спікер Державної Думи, багаторічний лідер ліберально-демократичної партії Росії, яка є одним із стовпів режиму Путіна, Володимир Жириновський. Суперечлива інформація, нехай вони розбираються. Думаю, що Жириновський, який на сьогоднішній день вже перебуває в достатньо непереконливому стані, своїм рішенням залишитися або піти на інший світ, він якось може спонукати і російське керівництво прийняти відповідні рішення. Тому що всі не вічні і, відповідно, треба після себе залишити хоч трохи якоїсь пам'яті позитивною, а не тільки прокльони всього світу та прийдешніх поколінь росіян. Але не про це. Інший фейк, який сьогодні вкинула російська пропаганда, він стосується в першу чергу російського споживача. Йдеться про кількість загиблих російських військових на території України. Ви знаєте, що за майже цілий місяць вони не могли назвати цю цифру. Тільки в перших числах березня сказали, що їх менше 500, коли в Україні вже нараховувалося більше 5000 загиблих росіян. Це була наша офіційна інформація. І от сьогодні, 25 березня, отримана вдруге з початку війни офіційна інформація російської держави. Вони нарахували 1350 російських військових, які загинули. Це їхня офіційна інформація. Тоді як українська держава повідомляє про 16100 загиблих росіян. Тобто більш, ніж в 10 разів більше. В цьому випадку можна лише поспівчувати вдовам та матерям російських військових, які змушені далі перебувати в невіданні щодо своїх чоловіків та дітей. Адже російська держава приховує правду про кількість загиблих. Вона точно більша, ніж 1300 осіб. Маніпуляція також може йти з цифрами і з кількості загиблих з боку так званих ЛНР-ДНР, адже вони теж залучалися до війни на території України і теж гинули не гірше і не краще, ніж росіяни. І, відповідно, вказуючи свою кількість загиблих, вони точно не враховують тих, хто приїхав з території ЛНР-ДНР. І тут можна теж лише порадити тим, кого Путін закликає до зброї, не їхати і не шукати тут свою смерть. Ще один фейк, який вкидає російська державна пропаганда, це начебто наміри в Польщі анексувати територію України. І, на жаль, як і у випадку з біологічними лабораторіями, а це вже такий, знаєте, класичний фейк у їхньому виконанні, цього разу цю вони, направду, вкладають теж в уста офіційної посадової особи, міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, який заявив про начебто такий намір Польщі забрати частину Західної України. Те, що каже Лавров, неправда. Польща надає допомогу Україні в цих скрутних обставинах, але жодних намірів анексувати територію України немає. Друзі, фейки Росії, вони стають дедалі більш вигадливими, але при цьому достатньо базовими. Кожного дня плюс-мінус навколо одного і того самого все обертається. Тому мій заклик – зберігайте спокій, включайте критичне мислення. До іноземних партнерів не довіряйте російським посадовим особам, російській державній пропаганді. Українцям довіряти лише офіційним українським засобам масової інформації, українській армії, українським військовим і українському політичному керівництву. І все буде добре.